Хочеш створювати щось унікальне своїми руками? Термомозаїка – це ідеальний набір для творчості. У комплекті є схеми та шаблони, які допоможуть легко зробити перші вироби. Але найцікавіше – це можливість вигадувати власні дизайни. Сердечка, тваринки, герої улюблених мультфільмів – будь-які ідеї можна втілити в життя. Процес дуже простий. Викладаєш мозаїку на основу, прасуєш через спеціальний папір і вона скріплюється, перетворюючись на міцну фігурку. А далі повний простір для фантазій. Такі вироби можна використовувати як брелки, підставки під гаряче, підвіски, прикраси або навіть магніти. А якщо хочеться більше кольорів для створення особливих деталей, в нашому магазині можна докупити мозаїку окремо, будь-яких кольорів. Термомозаїка – це творчість без меж. Спробуй сам і переконайся, як це захоплює. Замовляй у нашому магазині та створюй щось особливе.